Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 липня орієнтовно склали. Особового складу – 37 470 осіб ліквідовано. Танків – 1649 одиниць. Бойових броньованих машин – 3829. Артилерійських систем – 838 одиниць. РСЗВ – 247. Засоби ППО – 109. Літаків – 217. Гелікоптерів – 188. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2699. Кораблі, катери – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 676. Крилаті ракети – 155. Спеціальна техніка – 66. Найбільших втрат противник зазнав на Миколаївському напрямку. Разом переможемо!